Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 2 жовтня сьогодні у випуску. Додому без втрат. Більше місяця сумські правоохоронці несли службу у зоні АТО. 100 днів тепла для солдата. У Сумах започаткували естафету добра. Свято музики у Сумах. Сумська обласна філармонія відкрила 76-й концертний сезон. Із зони АТО до Сум повернувся черговий зведений загін правоохоронців. Більше місяця хлопці несли службу на території Донецької та Луганської областей. Повернулися додому без втрат. Із радістю та вдячністю бійців зустрічають місцеві керівники. Головне, що повернулися всі живі і здорові. Ну і, судя по настроєнню, в бодром здраві і духа. Тому ще раз спасибо всім за службу. Думаю, зараз швидко основна задача – здадіть оружие і домой к сім'ям, к родним, близьким, віддихати. Ну і поостановивши все традиції, ті, хто нас повернувся з зоні АТО, краткосрочний відпуск отримує. Всі віддихнете, потім вже приступите к службі. Відпочинок хлопцям не завадить, бо попри радість повернення, мають після чого заспокоїтися та набратися сил. Особовий склад має задовільний морально-психологічний стан. Незважаючи на те, що навіть під час перемір'я бували обстріли з артилерійських установок «Град», і навіть загинули місцеві люди з числа місцевого населення. На зміну цим хлопцям вже виїхав черговий загін правоохоронців, які продовжать нести службу по відновленню правопорядку на території бойових дій. За матеріалами ОМВС України в Сумській області АТВ. Віддай теплоріч, допоможи військовим. Ректор Сумського національного аграрного університету Володимир Ладика ініціював акцію «100 днів тепла для солдата». Благодійна справа покликана допомогти воїнам, які приймають участь в АТО теплими речами. За прикладом Ice Bucket Challenge, учасники акції потім мусять передати естафету добра своїм друзям та знайомим. Коли йде похолодання, ми хотіли б розпочати акцію «100 днів тепла для солдата», і я передаю свої особисті речі, ті, яких вперше вполював, першу здобич, і надіюсь, що цей світер додасть і тепла, і впевненості нашим солдатам. Віддаю свої берці, які, я думаю, захистять від вологи, від холоду, ну і сподіваюся, що вони дадуть також наснаги прогнати всіх наших ворогів з України. Передаю естафету Анатолію Васильєву, ректору Сумського державного університету, Сергію Козьменко, виконуючому обов'язки ректора Банківської академії, ну і іншим ректорам. Сумчани, особливо студентська молодь, ідею ректора Сумського вишу сприйняли з ентузіазмом. Кажуть, що готові долучитися до акції, бо розуміють, зігріти солдат зможуть теплі серця співвітчизників. Мені кажеться, да, це полезно для наших солдат. Я б лично прилучилась к этой акції. Да, конечно, ми готові. Конечно, я где-то слышала по радио или по телевизору, что такая не только в Сумах, а вообще по Украине вот просят, чтобы вещи старые, там теплые или какие есть. И я думаю, это очень полезно. Многие люди просто выбрасывают и свитера старые. Если они могут быть полезны кому-то, конечно, это очень полезная акция. Я всех призываю поддержать ее. Ну, акция, конечно, необходима. Вот, обязательно надо долучаться. Вот, и, в принципе, наша компания сама собирает эти кошты, вот, и мы передаем знакомым сумским нашим воякам эту помощь. Вот так вот, конечно, хорошая инициатива. Корисна така акція, звичайно, тому що скоро у нас зима, так теж і холодно на вулиці, тому, звичайно, я підтримую таку акцію. Якщо буде така акція, я долучусь до такої, чи матеріально, чи речами. Думаю, так, потрібна така акція. Сумський національний аграрний університет вже півроку підтримує українських військових транспортом, продуктами, коштами та одягом. Окрім цього, у виші розробили низку поправок до закону про вищу освіту, які передбачають професійну перепідготовку учасників АТО. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ. У судовій битві Сергія Клочка проти голови Сумської облради Миколи Клочка винною виявилася облрада. Які аргументи узяв до уваги суд, з'ясовували наші кореспонденти.
Нагадаємо, голова Сумської облради Микола Кличко у прямому ефірі на одному з місцевих телеканалів звинуватив Сергія Кличка в брудних політичних технологіях та розкраданні міста Суми. Що мав на увазі, не пояснив. Сергій позвався до Миколи. Представник облради доводила у суді, що під час ефіру Микола Кличко виступав не як посадовець, а як приватна особа. Це прямий ефір, ми спілкуємось з головою Сумської обласної ради Миколою Кличком. Микола Олексійович, вітаю вас у цій студії. Вітаю. Всі їхні пояснення доводи з приводу того, що це була якась приватна розмова, судячи по змісту та по статусу посадової особи, вважаю також необґрунтовані, безпідставні. На підтвердження своїх слів представник позивача наводить юридичні аргументи. Миколі Олексійовичу рішенням ради призначено 90% надбавка за особливий характер роботи і інтенсивність праці. Тих всіх визначень для нас підходить тільки один – це понаднормовий робочий день. Однак представник облради, посилаючись на ту ж постанову, стверджує, що Миколі Кличку доплачують близько 17,5 тисяч гривень не за понаднормовий робочий час, а за інтенсивність розумового та інтелектуального навантаження. Постанови, на які посилається представник позивача, вони регламентують лише розміри тих надбавок і окладів і заробітної плати, які встановлені посадовим особам місцевого самоврядування, зокрема голові обласної ради. Щодо режиму роботи, відповідно, ці документи жодного стосунку не мають і не можуть бути. І суд приймає ці аргументи. Участь в передвиборчій агітації забороняється в тому числі органам виконавчої влади та органам місцевого самоврядування. По робочий час посадовим особам і службовим особам суд визнає, що обмеження щодо проведення передвиборчої агітації в часі стосується тільки періоду робочого часу таких осіб. Далі суд оголошує своє рішення. Визнати дії Сумської обласної ради щодо поширення на офіційному сайті Сумської обласної ради у повному обсязі інтерв'ю голови Сумської обласної ради Кличка Миколи Олексійовича такими, що порушують пункт 2 частини 1 статті 74 Закону України про вибори народних депутатів України. Зобов'язати Сумську обласну раду видалити з офіційного сайту Сумської обласної ради частину інтерв'ю голови Сумської обласної ради Кличка Миколи Олексійовича. Уся ця історія могла б видатися особистим спором між двома Кличками, якби не відчуття, що за кошти платників податків одних рекламують, а інших обливають брудом. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ. Бажані діти в бажаний час. По всій Україні пройшов тиждень планування сім'ї. Суми не стали винятком. З-поміж різних інформаційно-просвітницьких заходів виокремився і перший пологовий будинок міста, де організували п'ятиденні курси для гінекологів та акушерів. Як вдало спланувати сім'ю та зберегти репродуктивне здоров'я жінок? У пошуках нових методів зібралося близько 40 лікарів-гінекологів та медсестер з різних районів Сумщини. Це було інтерактивне обучення, в якому врачи и медсестры побывали в роли пациентов и научились преодолевать те психологические барьеры, которые возникают в общении медицинских работников и женщин, когда они приходят с вопросами по планированию семьи. Допомагають у цьому кращі лікарі-гінекологи Сум. Взагалом це питання контрацепції. Особлива увага приділяється контрацепції підлітків, жінок, що народили дітей, тобто післяпологова контрацепція. А також один із найважливіших аспектів в нашій роботі була профілактика інфекцій, що передаються статевим шляхом та ВІЛ-інфекція. Отримані практичні навики та вміння стали справжньою знахідкою для учасників тренінгів. Принаймні, дехто переглянув підхід до своєї роботи. Особисто я як-то менш приділяла уваги, більш ми старалися щось людині доказати, а тепер я розумію, що я, і це мені самі більш приємніше, що я можу людині донести інформацію, а людина може все взяти на свій вибір, як в лікуванні, так і в профілактиці, чи захворювання, чи вагітності. Фахівці переконані, надважливою є обізнаність пацієнтів. Відтак готові докласти максимум теоретичних та практичних навичок, аби на світ з'являлися бажані та здорові діти. Ніна Паустовська, Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. Свято музики у Сумах. Сумська обласна філармонія відкрила 76-й концертний сезон. Триватиме він до 15 жовтня у програмі різноманітні концерти для найвибагливіших глядачів.
У Міжнародний день музики Сумська обласна філармонія гостинно відчиняє двері для сумчан та гостей міста. Сьогодні ми відкриваємо наш 76-й концертний сезон. По традиції ми відкриваємо його камерною органною музикою. Кожного дня у нас будуть нові концертні програми всіх творчих колективів, які створені в філармонії. Концерти будуть різноманітні – від класичної музики до естрадної та народного співу. У філармонії, запевняють, постаралися задовольнити найвибагливіших слухачів. Ми стараємося завжди порадувати своїх слухачів новими произведеннями, новими чувствами, новими емоціями, новими мислями. І ми з великим нетерпінням чекаємо сьогоднішнього концерту. Хотим отримати взаємну енергію від наших слухачів. Я прийшов з глибокою впевненістю в тому, що сьогодні отримав огромне удовольствие від зустрічі з ізумительним колективом Сумської філармонії. У мене достатньо багато знайомих, які приїжджають в Суму, які посещають філармонію, і всіх удивляє, наскільки високий рівень, який ізумительний вкус у колектива, цього творчого колектива. У ці буремні часи, які переживає наша держава, значення музики надважливе, переконана начальник обласного управління культури. За її словами, саме музика здатна наблизити мир та загоїти душевні рани. Саме музика здатна об'єднати, я вважаю, нашу націю навколо віри в краще, навколо ідей добра, єдності і справедливості. Ми дуже поважаємо тих, хто прийшли на цей захід, саме колектив Сумської обласної філармонії. Вони майже першими стали ініціаторами збору коштів під час проведення благодійних концертів для воїнів, які знаходяться в зоні АТО. Вони в числі перших дали концерти для прикордонного загону. Творчий колектив філармонії запрошує усіх на свої концерти та обіцяє незабутні враження і позитивні емоції. Дмитро Сімененко, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь на АТВ.